Ми довго гуляли з друзями по цьому чудовому парку, але у дятла оператора ніяк не включиться на мене фокус. Дятел, що ти там довго так тискаєш цей телефон? Фокусуй, фокусуй на мене я сказав. От ти скотина, блін, тупа. Чи пальців в тебе нема? Чи ніг, чи в тебе мізків немає? Що ти не можеш сфокусувати, дятлище?